У Дніпрі відкрили новий реабілітаційний центр. Лікувати стаціонарно зможуть близько 20 людей. Ще стільки ж амбулаторно, які сучасні технології використовують для допомоги пораненим. Наш репортаж. Сісти, встати для пацієнта. Розминка на одному місці, він пропіднімає ліву праву ногу. Ходьба, крок. Реабілітолог у ролі пацієнта та інженер з медобладнання демонструють роботу екзоскелета. Крок, висоту, і це все ми можемо відновити. Ця роботизована техніка призначена для того, щоб допомагати стати на ноги пораненим військовослужбовцям або ж травмованим цивільним. Висоту, довжину кроку, швидкість ми це все можемо виставити. Тобто вплоть до 2 км за годину, в принципі, цього для відновлення вистачає навіть 3 км за годину. Це теж для пацієнта, який важко ходить, теж немало. Владислав уже 5 років працює ортопедом-травматологом у Лисичанській лікарні. На початку повномасштабного вторгнення він та його колеги вимушено евакуювалися з рідного міста на Луганщині. Медичний заклад надавав медичну допомогу в цілому до самого моменту окупації міста. Потім вже був евакуйований, відкриття його відбулося наприкінці 22-го року в місті Дніпро. Основне наше завдання, по-перше, зберегти лікарів всіх, для того, щоб ми могли потім повернутися на Луганщину, підготувати ось таку базу, щоб надати допомогу нашим людям, щоб у нас було з чим і як повертатися. У Дніпрі медики Лисичанської багатопрофільної лікарні мало не з перших днів замислилися над створенням центру медичної реабілітації. Владислав пройшов додаткові курси. Направленість центру – це надання реабілітаційної допомоги з захворюваннями опорно-рухового апарату, тобто це стане після ендопротезування крупних суглобів, це кульшовий, колінний суглоб, наслідки мінно-вибухових травм, тобто те, що є зараз на часі, також різноманітна неврологічна патологія. Ільдар також родом із Лисичанська. У рідному місті працював шахтарем. Якось у копальні зазнав травми. Нога болить досі. Пройшов два заняття поки що, але думаю, буде більше. Бігова доріжка і вправи з реабілітологом для колін. А це новітнє обладнання допомагатиме пацієнтам відновлювати роботу суглобів. Для кожного із суглобів він має відповідне максимальне своє значення. Тобто, щоб пацієнту було зручно. Для зап'ясного це виходить до від 0 до 60. У лікарні, де тепер є новенький реабілітаційний центр, працює близько півсотні переселенців із Луганщини. Мультидисциплінарна команда, яка складається із 4 лікарів з фізичної та реабілітаційної медицини, потім у нас 9 фахівців, це 5 фізичних терапевтів, 4 ерготерапевти, 2 логопеди, 2 психологи. Стаціонар Лисичанської багатопрофільної лікарні, що продовжує свою роботу в Дніпрі, може вмістити одночасно до 40 пацієнтів. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».